А коли от після цих таких от стосунків, значить, всі діти, народжені від цих спілок, оголошуються власністю республіки, передаються породіллям, матерям в радянські ясла, а після досягнення 5 років – дитячі будинки комуни. У всіх цих закладах всі діти отримуються, виховуються за громадський рахунок. І така примітка. Таким чином всі діти, звільнені від забобонів сім'ї, отримують охорону світу і хорошу освіту і виховання. З них виросте нове здорове покоління борців за світову революцію. Дуже цікавий документ. Це узаконення насилля, по суті, і комунне життя, яке, не дивлячись на радянську владу, богоборську владу, ми бачимо, що цей декрет довго не існував. Що свого часу оця марксистська ідеологія, вона суперечить сімейним цінностям взагалі. Енгельс прямим текстом писав, що сім'я є підваленою оцеї нерівності. Тобто в сім'ї зароджується нерівність, і ми з нею маємо боротися. І сьогодні все, що пов'язане з гей-парадами, з ліволіберальною ідеологією, для них це марксизм. Для них здолання, знищення традиційного інституту шлюбу є, скажімо так, певною кульмінацією боротьби за рівність.